Середа, 6 лютого, 8:30 і час ранкових новин на ЮАСУМИ. Вітаю! На Сумщині вчителі можуть отримати сертифікат професійності. Для цього потрібно скласти іспит. У Сумах на це зважилось 7 вчителів початкових класів. Захотілося спробувати себе, бо це щось цікаве, щось нове. Завжди цікаво починати щось нове, бути таким самим початківцем, як і мої діти. На своєму прикладі я хочу їм показати, що не потрібно нічого боятися, треба вчитися, треба досягати чогось нового. Мабуть, у портфоліо будемо перш за все те, що цікаве буде для інших і те, що нам знадобиться у новій школі. Чим можна буде поділитись? Чому? Тому що я так само буду дивитися і у інших людей, у інших вчителів, що для мене буде цікаво, що я можу взяти для себе, для своєї роботи. Для Сумської області було визначена квота 24 особи, якщо вони бажали зареєструватися для проходження цієї сертифікації. Зареєструватися можна було на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Впродовж 15 січня і 1 лютого 2019 року ця сертифікація була закінчена. На сьогодні в Сумській області зареєстровано 24 особи, тобто вони надрукували собі реєстраційні картки. 20 комплектів документів вже надіслані до Харківського регіонального центру. Остаточним вважається реєстрація після того, як нами буде надруковане інформаційне повідомлення про остаточну реєстрацію. Додам, сертифікування вчителів – це пілотний проєкт. У ньому беруть участь до 1000 вчителів початкових класів з усієї України. Повний матеріал дивіться у вечірніх випусках новин. У Департаменті соціального захисту населення Сумської облдержадміністрації поки не приймають заяви від громадян на отримання компенсації за програмою «Муніципальна няня». Про це вчора в програмі ЮАСУМИ «Тема дня» сказала Людмила Мусіяка, заступниця директора департаменту. Наші управління ще не можуть приймати документи, тому що немає нормативного документу, але ми готові до цього і будемо завжди раді бачити наших заявників, як тільки вийде документ і набуде його чинності. Десь приблизно тиждень ви говорили про дати. У 30 січня на уряді на засіданні Кабміну розглядалося. Обіцяли нам в міністерстві десь тиждень-півтора. Нагадаю, за постановою Кабміну України від 30 травня 2018 року, з початку 2019-го батьки можуть отримувати з держбюджету відшкодування за послуги з догляду за дитиною до 3 років. Програма має назву «Муніципальна няня». Сума компенсації, про яку йде мова – 1626 гривень на місяць. Скандинавію етюдну презентують у Сумах. Це виставка робіт художника Юрія Тертичника. Понад 20 етюдів, привезених зі Скандинавії, саме зі Швеції та Норвегії, можна побачити у Сумській міській галереї. Відкриється виставка сьогодні о 17:00. Я подорожую по Скандинавії і зупиняюся там, де мені сподобалось, де є відгук з моїм серцем. Скандинавія досить цікава країна, красиві пейзажі є, але художників, які малюють на пленері, я не зустрічав жодного разу. Це помирає, пленер помирає на Скандинавії. І ідея цієї виставки – не дати пленеру зникнути з історії. В Україні багато художників і багато пленеристів-художників, на відміну від Скандинавії. Побачити роботи Юрія Тертичника у Сумській галереї можна до 10 лютого. Гравець Сумського футзального клубу «Футцентр Сумдеу» Руслан Острога визнаний найкращим гравцем січня у першій лізі. Таке рішення виконавчої дирекції Асоціації футзалу України. У січні гравець «Футцентр Сумдеу» відзначився дублем у воротах броварського «Атлетіка» у матчі першої ліги та голом у ворота «Арпі Запоріжжя» у першому кубковому поєдинку. Раніше кращим гравцем січня в екстралізі визнали сумчанина Артема Фаренюка. Сьогодні Вікторія з Миколаївки на базі футбольного клубу «Полтава» зіграє матч у рамках передсезонного турніру «Кубок Віктора Пожичевського». Суперником чинного аматорського чемпіона України та віце-чемпіона Сумщини буде команда «Мир» з Горностаєвки. Матч між командами Сумської та Херсонської областей розпочнеться о 12:00. Цей поєдинок буде другим матчем команди Артема Радіонова на турнірі. У першому миколаївці зустрілись з полтавською «Ворсклою» Ю-19.
У цьому поєдинку перемогу з рахунком 3-1 святкували наші земляки. У складі Вікторії голи на рахунку В'ячеслава Акімова, Ігоря Шевкунова та В'ячеслава Шевченка. Участь у Кубку Пожичевського 2019 року беруть Вікторія, Легіон з Полтави, Олімпія, Савинці, Полтавська область, Ворскла, Ю-19, Полтава, Мир, Горностаївка та Полісся, Житомира. Залишайтеся з моїми колегами з програми «На часі ранок». До зустрічі о 13:30, бадьорого ранку та продуктивного вам дня.